Вставати з колін. Ми зараз і будемо говорити з Юлією Володимирівною Тимошенко, колишнім прем'єр-міністром України, колишнім лідером опозиції, а тепер знову лідером опозиції. Юлія Володимирівна, я дуже вам вдячний, що ви до нас прийшли. Ви прийшли, я бачу, з айпедом. І я вчора навіть читав, що ви, будучи в Генеральній прокуратурі, писали звідти в Твіттер, в соціальну мережу. А чому ви це робили? Вам це цікаво? Я більше вам скажу, коли я хвилювалася і готувалася на вашу першу передачу, до речі, вітаю з початком, я звернулася до всіх, хто працює в Твіттері, щоб вони мені допомогли підготуватися і сказати, що більш актуально почути сьогодні від політика, який працює в опозиції. Я хочу всім, хто мені дав такі пропозиції, подякувати всім, хто працює в Твіттері. Я повністю почитала все це і хочу сказати, що політики все ж таки бачать країну і життя трошки в такому не зовсім нормальному ракурсі. Коли чуєш людей, то трошечки зір вирівнюється. Це правда. У мене тут Фейсбук. Ви, до речі, можете до нас писати сюди на сторінку телепрограми «Вечір з Миколою Княжицьким», задавати запитання Юлії Володимирівні, висловлювати побажання. Я це бачу, наша редакторська група це бачить. Вас представляти, Юлію Володимирівну, не потрібно, вас всі знають. Вас як, теж? Так, як в цьому анекдоті. Знаєте, коли їде кудись за кордон, я тут можу все робити, що хочу, чому мене тут ніхто не знає. Приїжджаю до себе в країну, я теж роблю все, що хочу, мене так всі знають. Але поза тим, що вас всі знають, ми хочемо подивитись коротку вашу візитку. Юлія Тимошенко – лідер блоку власного імені та партії «Батьківщина», двічі екс-прем'єр-міністр України. 13 лютого 2001 року була заарештована і 42 дні провела у Лук'янівському СІЗО. 2010 року у другому турі президентських виборів за Тимошенко проголосували 11 мільйонів 593 тисячі 357 українців. За словами нинішнього прем'єра Миколи Азарова, сьогодні Тимошенко з'являється в ефірі 5 разів частіше за нього самого, що дає Азарову право свідчити про свободу слова та відсутність цензури. Тимошенко відповідає, влада, особливо влада диктаторів, завжди боїться відкритого суспільства, критичного мислення та альтернативної точки зору. Все правильно в цій візитці? Ще Твіттера і Фейсбука. Я показую досвід Єгипту. Юлія Володимирівна, я хочу повернутися все ж таки до оцієї цитати з Ліни Костенко, яка говорила про комплекс меншовартості. Ви ж спілкуєтеся з багатьма політиками, з європейськими політиками і з російськими політиками. Ви відчуваєте цей комплекс, коли з ними спілкуєтеся? Ви відчуваєте, що ви приїхали з маленької країни щось просити? От коли ви з Путіним говорили, наприклад, яке у вас було внутрішнє відчуття? Знаєте, я хочу повернутися все ж таки до Ліни Костенка, тому що я була на її творчому вечорі в Києві, в театрі Івана Франка. Я можу сказати, що це не незабуваємо явище, це світло, це абсолютно моральна і авторитетна позиція. Це та людина, якої дуже не вистачає Україні. Та людина, яка може говорити... Чи вона є? Навіть пише? Ні. Та людина... яких дуже не вистачає Україні, якщо я можу так сказати. Да? Це дійсно є мораль нації і приклад, як, власне, мусить себе тримати людина в важкі часи і не в важкі часи. Так от вона сказала на цій зустрічі одну дуже важливу фразу. До речі, ви говорили якраз про коліна, там на 2 міліметри там вище, ви показували цей сюжет. Коли їй задали питання і сказали, що всі її люблять і навіть хочуть стати перед нею на коліна, вона сказала, що з колін неможливо гарно стартувати. Це погана позиція для старту. Тому я і хочу зараз сказати, що ми всі, якщо ми відчуваємо цей комплекс меншовартості, ми всі на колінах. І, як сказала Ліна Костенко, це дуже погана поза для старту. І тому я хотіла би, щоб у нас на генетичному рівні це почуття зникло. Тому що Україна – це країна, якою наша земля, якою ми зобов'язані пишатися. Центр Європи географічний поки що знаходиться в Україні, в Закарпатті. Коли ще ніде не було конституції, в Україні народилася перша конституція Пилипа Орліка. Це було, якщо я не помиляюсь, на 70 років раніше, ніж конституція Сполучених Штатів Америки. І коли у нас була Запоріжська Січ, це, по суті, республіканська організація, навколо ще були монархії, ніхто не думав про свободу, про обрання лідерів і про інші важливі демократичні складові. Тому нам, українцям, які на своїй території мали, по суті, народження історії половини людства, відчувати комплекс меншовартості – це вже патологія. І тут я хочу приєднатися до Ліни Костенка, тому що нам нема чого відчувати це. А от
влада наша, вона дійсно мусила б відчувати цей комплекс меншовартості серед нормальних людей, українців, але чомусь поки що їй це в голову не приходить. Я хотів все ж таки запитати вас про політику, я не даремно про це вас питався. Знаєте, я не так давно розмовляв з однією людиною, з росіянином, який, скажімо так, вхож в якісь російські високі кола. І от він каже, що коли був вибір між вами і Януковичем, то Росія не робила однозначної ставки, скажімо, на Януковича, вони розуміли, що можете прийти і ви. Янукович нібито для них був свій. Вони, ця людина стверджувала мені, що якісь домовленості були із вами, але цим домовленостям вони Януковичу не вірили з якоїсь однієї причини, але вам не вірили теж. Тому що Януковичу вони не так не вірили йому, як не вірили його оточенню. Бо багато людей з його оточення приїжджали в Росію, обіцяли вірність і все, що завгодно, а потім їхали в Сполучені Штати, робили рівно те саме. При тому, що сам діючий президент, ніби як вважали в Росії, не буде особисто приймати ті чи інші рішення, а буде залежний від цього оточення. А у вас інша ситуація. Вони казали, що ви приїжджаєте до них, дуже радо з ними, мило і приємно спілкуєтеся, але потім їдете в Європу або в Сполучені Штати і теж радо і мило спілкуєтесь. І якщо по Януковичу була недовіра до його оточення, то у вас була певна недовіра до вас. Ви таке відчували чи ні? По-перше, я думаю, що я і всі ми з вами при нашому житті доживемо, що в сусідніх країнах не будуть ставки робити на політиків, як на скакових кобил в інших країнах, і визначатися, на кого роблять ставку. Мені здається, що це взагалі для українців образлива взагалі навіть така риторика, що десь в іншій країні, в сусідній, роблять ставку на українських політиків. Тобто ви не хотіли, щоб на вас робили ставку? Ні, я взагалі не хочу, щоб на будь-якого українського політика робили ставку. І не хочу, щоб, власне, в Україні самі політики найвищого рівня були п'ятою колоною, троянськими конями, тими людьми, через яких проводять антиукраїнську політику. І дуже правильно, що в деяких сусідніх державах до мене відчувають недовіру. Тому що через мене провести будь-яку політику, крім української, неможливо. І тому хай і далі мені так само не довіряють. Ви би Харківську угоду підписали чи ні? Та виключається, начисто виключається. І не тільки тому, що це прописано в Конституції, а тому, що, я маю на увазі, заборона створення військових баз в Україні, пряма заборона. А тому, що за кожну п'ять української землі пролити стільки крові за останні багато сотень років. І, власне, і я свою готова долучити до цих всіх історичних героїв, тому що це варто того, щоб свою і життя, і кров, і сили, і долю віддавати. Тому ніколи в житті, і більше того, вони всі будуть денонсовані, такі угоди, якщо українці повернуться до влади. Юлія Володимирівна, я трошечки хочу змінити тему, а можу повернутися до актуальної зараз теми, але повернутися на 10 років назад. Бо якраз зараз виповнюється 10 років з того часу, як ви потрапили у в'язницю. І я хочу, щоб ми трошки нагадали цей час. Може, вам неприємно про це згадувати, але давайте подивимося і поговоримо, бо для багатьох ці часи повторюються зараз. Слухайте, а можна хоча б ці ювілеї не святкувати? Ми його не святкуємо, ми його просто усвідомлюємо. Давайте подивимося. Добре. Оголосити в судовому засіданні пояснення Тимошенко. Така міра запобіжного заходу, як арешт, абсолютно невиправдана. Я думаю, що і тоді, і тепер арешт взагалі є безглузда річ. Все, що потрібно для того, щоб дати свідчення, щоб приймати участь в слідчих діях, все це може відбуватися. І арешт мав на меті тільки ізолювати мене від людей, які разом зі мною працюють в опозиції, ізолювати мене від можливості керувати опозиційними процесами в Україні. Санкції заступника Генерального прокурора України дано 13 лютого 2001 року про взяття під варту Тимошенко Юлії Володимирівни 27 листопада 60-го року народження, уродженку міста Дніпропетровська, українку, громадянку України, до арешту мешкала в місті Києві по вулиці Грушевського 34/1, помешкання 3-4-5, скасувати та звільнити її з під варти негайно. Постанова оскарження не підлягає, має бути виконана негайно. Головуючий по справі підпис.
Прошу сюди. Юля! Сторонку! Юля! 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 Я тебя прошу! Давай, пропусти меня, пропусти! Да пропусти! Пропусти его! Шеф, пропусти! Двери закрыла! Закрыли двери! Быстро! За главный код событий, который сейчас начался заново. День Ляшко. Є шампанське під в'язницею, де зараз знаходиться, але я про інше хотів запитати. Там от суддя Замковенко при Кучмі каже, що ви несправедливо, ну, виголошує, вас відпускають, він фактично каже, що ви були невинні. А зараз це можливо? Може суддя, який зараз з Печерського суду, сказати те саме про Луценка? Трошки події нахлинули, якщо чесно. Вибачте. Да, іноді такі ювілеї згадувати не хочеться, тому що частина життя віддана цьому. І коли мене звільняли, у в'язниці були мій чоловік, мій батько, всі мої близькі друзі, всі мої партнери. Були такі часи, коли моя мама передавала по 50 передач тим людям, які були ув'язнені тільки за те, що вони мене підтримують в опозиційній діяльності, або для того, щоб просто тиснути на мене. І коли 70-літній мій батько був у в'язниці, і у нього був інсульт, він, до речі, після цього інвалідом став, його навіть наручниками до ліжка приковували тоді, коли йому робили складну операцію. Я просто думаю, куди міг втікти 70-літня людина, яка робила операцію. Да, це все віхи життя, але, ви знаєте, я хочу згадати про Миколу Замковенка. Це суддя, який вважався найближчим до Кучми, який вважалося, виконує всі його замовлення, навіть не читаючи справ. Він зробив цей вчинок, незважаючи на те, що йому сотню разів дзвонили, попереджали, залякували. Чому він робив цей вчинок? От чому? Я не можу пояснити, і він не може пояснити. Я думаю, що Господь присутній на таких подіях, де збираються… Ну, вас звинувачили в тому, що вони його купили, що йому там гроші заплатили. От послухайте, я можу вам сказати, що після того, як він це зробив, проти нього порушило багато кримінальних справ. У нього забрали все, що у нього було. Почали переслідувати його дітей. Позбавили його роботи. Він взагалі був безробітний багато місяців. І це був мужній вчинок. І можу вам сказати, що він повністю зруйнував свою кар'єру, він повністю закінчив свої стосунки з владою. Це був вчинок. І як би далі не складалися обставини, я хочу йому особисто і ще багатьом суддям, які потім зберігали цю позицію, ви знаєте, яка була солідарність? От, ну знаєте, от жінка, наприклад, суддя, яка перша скасувала всі мої справи, Ніна Мусіївна, я хочу їй подякувати. Потім всі по всій вертикалі судді чітко сказали, що немає ніякого злочину, незважаючи на те, що потім з ними розправлялися як могли. І коли є такі мужні люди, вони не знають, чим закінчиться їх вчинок. Вони не знають, що потім буде. Але вони це роблять, тому що вони не йдуть проти себе і не йдуть проти своєї віри. А зараз такі люди теж є в судовій системі? Я хотіла би, щоб навіть сьогодні, коли ця машина, цей асфальтоукладник, цей бульдозер катиться і давить все живе на своєму шляху, він просто летить з неймовірною швидкістю згори, і головне, щоб туди не потрапили людські життя, щоб кожна людина на своєму місці робила свою справу. Давайте слідчі, судді, депутати, прості громадяни, щоб вони не падали на коліна, не ламали їм хребет. Тому що найгірше, що робить сьогодні влада, вона не просто лякає, вона ламає людям хребти. Юлія Володимирівна, я вас змушений перебити, бо ми маємо піти на рекламу, і ми продовжимо відразу після реклами. Дякую теж.